Давайте, друзья, все поздороваемся, потрогайте, я настоящий. Саме так Андрій Дебрін вітає вихованців Маріупольського центру опіки. Я как-то его сразу узнала, и он очень веселый. Коли контакт із підлітками налагоджено, кожен з них має можливість поставити запитання відомому актору і ведучому. Мета візиту Андрія Дебріна – допомогти дітям знайти себе, стати успішними і щасливими. Я дуже радий прийти вам сьогодні в рамках акції «Твоя суперсила», тому що кожен з вас супергерой. Амбасадор фонду Ріната Ахметова розповідає про свій життєвий шлях і допомагає визначитися дітям, які найголовніші цінності в житті і як їх не зрадити. Говорили ми сьогодні о внутрішніх важливих цінностях, які навсегда залишаться у дітей, в їх житті, з якими вони будуть жити і що їм треба розвивати себе. Для мене цінність – це здоров'я. Здоров'я потрібно кожному людину для досягнення його цілей, для успіху, для того, щоб просто щасливо жити. У день зустрічі Данило Костерев відзначав свій день народження. Хлопець упевнений, про кращий подарунок годі й мріяти. Я шел сюда в приподнятом настроении, ухожу с еще лучшим настроением, полной надежды на будущее, уверенный в собственной цели, закончить образование, чтобы потом найти хорошую работу и устроиться в жизни. «Твоя суперсила» – це проєкт фонду Ріната Ахметова. Вже вдруге амбасадори проводять мотиваційні зустрічі з вихованцями інтернатів. Амбассадоры фонда Рената Ахметова – это очень известные телеведущие. Снова поехали к детям в рамках акции «Ренат Ахметов детям». Сейчас они проводят мотивационные встречи. В 2018 году было проведено 14 мотивационных встреч в 9 интернатных учреждениях, и их посетило 500 мальчиков и девочек. Для Рената Ахметова очень важно, чтобы детям был дан посыл быть успешными в жизни. Такие мероприятия очень важны для детей. Они расширяют их социальное пространство и дают ориентиры в жизни. Такі заходи стануть регулярними. Вони допоможуть дітям підготуватися до дорослого життя і соціалізуватися. Ренат Ахметов завжди допомагає дитячим домам, інтернатам. І Новий рік він нам теж приїжджав, дарив подарунки. Дуже хороший чоловік. Наприкінці спілкування – світлина на згадку, як спонука до нових звершень. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».